Три. Щиро вітаю всіх учасників міжнародного фестивалю конкурсу «Квітуча Україна» з яблучним спасом. Сьогодні літо, переходить в осінь, настає преображення не тільки Господа нашого, але й усієї природи. Хочу побажати щедрих дарів і багатого врожаю, великої радості душі і доброї надії в серці, щирого щастя і вірного благополуччя. Нехай ваш талант робить цей світ барвистим. Нехай ваша творчість робить Україну культурною державою. Нехай на вашому життєвому шляху зустрічаються чуйні та професійні люди. Бажаю нашим талановитим конкурсантам творчих злетів, великих перемог та фахових здобутків на міжнародних сценах. І нехай фестиваль «Квітуча Україна» стане вашим стартом для розвитку та інтеграції української культури в європейський простір. Віншую вас! На щастя, на здоров'я, на многая літа!